Що таке мрія? Кожен вкладає в це слово свій зміст. Киянин Іван Пеклін, наприклад, мріє стати першим у світі українцем, який візьме участь у королеві автоперегонів «Формулі-1». Подробиці в наступному сюжеті. Мрія стати автогонщиком у Івана виросла з захоплення автомобілями. У 3 роки Іванко вже знав моделі практично всіх автівок, а пізніше в його житті з'явився картинг. В перший раз я поїхав не дуже швидко, але папа почав підказувати, де можна улучшити, тобто там. Я почав ускорятися і вже через кілька місяців їздив швидше всіх ребят на прокатному картингу, тобто мені було 7. А в професіональний картинг я перейшов в 9. Перший Кубок України Іван виграв у 9 років. Перед тим посперечався, що в разі перемоги батько кине курити. Так і сталося. Ну, це така перша велика перемога на рівні країни вже. Тобто є ще ось ці маленькі кубки, наприклад, там, за перше місце в первенстві України. Тобто це якби не такі престижні соревнования, як вторая ліга, третя ліга. І там я со второй гонки вже виграв всіх. А от чемпіонат України, там було багато ребят, які опитні, мені старше. Одним із успішних років для Івана став 2015-й, коли він переміг на чемпіонаті України з картингу. В гонках завжди найбільші емоції – це коли іменно ти пересікаєш фінішний флаг, фінішну черту. Ти розумієш, ти перший, і це самий пік емоцій. Коли ти розумієш, скільки роботи проделано, скільки людей працювало, як ти працював, викладувався. І от він, цей результат, який ти чекав, який ти сподівався на нього. Щоб керувати автівкою на Формулі-1, потрібно мати сильні руки та спину. Тож Іван багато часу приділяє не лише їзді, а й бігу та заняттям на турніку. На сьогодні Іван володіє всіма нагородами, які можна було здобути на українських турнірах з картингу. Проте цей вид спорту радше хобі, тоді як Формула-1 може дати старт кар'єрі автогонщика. Ну, ми просто зараз розуміємо, що реально уже прыгать дальше некуда, это сейчас просто ездить и собирать вазочки, собирать и их вот так уже проблематично куда ставить. И, ну, нужно двигаться дальше, плюс у нас автоспорт не так уже развит, особенно на мировой арене. А мечта, конечно, это первый чемпион мира в Формуле-1 от Украины. То есть на сегодняшний день от Украины, ну, к сожалению, никто еще не представляет в таких гонках нашу страну. Але шлях до Формули-1 нелегкий. Спочатку потрібно пройти Формулу 4, 3 і 2. І кожен із таких етапів займає рік. ФІА построила дуже чітку систему. Щоб попасть в Формулу-1, нужно получить суперліцензію. На неї нужно получить очки. Тобто це виграти Формулу 4, тебе дадуть 10 очков, там, Формулу 3, там, 20 очков. І от якщо ти виграєш Формулу 2, тобі дають 40 очков, і для суперліцензії потрібно якраз 40. Перегони на машинах Формули і картах зовсім різні речі. Тому для того, щоб здобути необхідний досвід, нині Іван готується до участі в арабській Формулі 4. Щоб потрапити на цей турнір, потрібно сплатити 200 тисяч євро. Наразі батьки звертаються до компаній та бізнесменів із пропозицією спонсорства і збирають гроші самотужки. Гривня до гривні, але в перемозі впевнені. Я в детстве и всю жизнь мечтал стать летчиком, военным. К автоспорту вообще никакого отношения. То есть я увидел у Вани талант, я увидел у него желание и интерес этим заниматься, то есть и то, что он может этим заниматься. То есть я его поддерживаю. То есть я не сторонник того, что навязывать дітям свою позицію, то, що мені подобається. Зараз спортсмену лише 17 років. Він навчається в 11 класі. І попереду в нього, без сумніву, велике майбутнє. Каже, що мрії здійснюються. Іван у тому раніше переконався не раз. Будь-хто може допомогти мрії Івана здійснитися. Просто напишіть йому у Фейсбук. Олександр Кас, Богдан Красавцев, Юрій Юрченко, 7 канал.